Вітаю вас, шановні українці та гості мого каналу. Я вже засвітив тако. Так, ну ще раз вітаю. І сьогодні, щоб не дуже затягувати, сьогодні ми будемо розглядати ось цю касетку, будемо її розпаковувати. Так, першу касету, яку мені підписник подарував, переконали все ж таки не розпаковувати, а залишити її. Але прислали знову ж таку саму вже саме для огляду. Ну і, звісно, я людині щось на неї запишу, щоб все це було не просто так. Ми відкалібруємо, тобто розпакуємо, відкалібранемо, і якщо все з нею гуд, я запишу підписнику музику. Так що, друзі, давайте. Так, ну і друга касета, є ще одна касетка. Я більш-менш по руках близько підібрав до неї, але це вже будемо за нашим столиком розглядати. Так що розпочинаємо. І ось ця парочка Memorex сьогодні у нас на огляді. Друзі, я, звісно, зразу так, про такі штучки я вам вже вказував, кому потрібно 3D-друк, пишіть, надам координати. Так, чому саме цю я підібрав до цієї касети? Цей Memorex це 1997 рік реліз. І наскільки я знаю, такі касетки були корейські і китайські. От. Чим відрізняється, звісно, я поки що не можу вам сказати. Як то кажуть, в руках китайця не тримав, але судячи по світлинам з інету, то нібито не дуже чимось відрізняється, хіба що якість шрифта може відрізнятися. Цей варіант корейський. От. Бачите? Це для плеєрів, для бумбоксів, для автівки. Типу підходить. Купа якогось тексту. Тексту я, друзі, не перекладав. Якщо маєте бажання, можете на паузу натиснути і перекласти. Зараз ChatGPT Gemini робить просто великі дива. Так, друзі. А ось цю, чому я підібрав, ну, близько по руках. Це модельний ряд 95-го року. От, так що, друзі, ну давайте тоді, може, і з цієї розпочнемо. 95-й рік. Ну, от мені вона так попалась, колись я, якщо не помиляюсь, я її на барахолці знайшов в гарному стані, але от пописана. Я, до речі, до сих пір її навіть не слухав, нічого не писав. Вона так от лежала і чекала свого моменту. І, по всій відомості, вона знайшла той час для себе, щоб я додав її на огляд. Так, ну давайте. Подивіться, до речі, бокс, як басфиці початку 90-х. Єдине, що немає вже такого відбитку під пальцем бас. От. Якщо не помиляюся, і касету саму робили. Ось цю. Робив ICM. Вкладка, я вам скажу, що дуже якась простенька. Хоча папір ніби і непоганий. Такої середньої плотності, бо бувають і плотніше. Так, друзі. Але пописано просто. От, тому і вивернув на ізнаночку, а тут теж пописано, ну, трішки ніби менше. Простенька, навіть нема чим полюбуватися, от якщо чесно. Касетка, ну, тако собі. Я сподіваюся, що сама касета просто не підведе. Можливо, вона відкалібрується і щось все ж таки можна буде спробувати і записати. Ну, погано тим, що вона все ж таки клеєна, бачите, немає гвинтів. Ну, додали трішечки, звісно, ось цього хромованого напису Memorex, Ferric, DBX. От. І в таких ж самих корпусах йшли BASF. І BASF, до речі, робили, і, якщо не помиляюсь, і в Німеччині. І теж компанія ICM, Швейцарія. Так. Є, звісно, так, що у нас тут є? Давай, тут треба ближче, мабуть, глянути.
Ох. Так. Угу. Так. Ну, от бачите, от щось не може вона на цей. Ну, якщо не помиляюся, шістка, да? Ну, можливо, це 96-й рік, друзі. От, але модельний ряд 95-го. Це у нас що, на 60 хвилин. Ні, на 90, да. 90 хвилин. А от чомусь на самій касеті, друзі, немає хронометражу. Тобто якась універсалка. І судячи з того, яка катушка, 90 хвилин якась дуже маленька. Або настільки тонка стрічка, як на 120-ки, можливо. Можливо, якраз от з такої серії 120-ок і піхали там і в 60, і в 90. Ну, для чого робити там тоньше, товше. От. З одного боку, так. Ну, треба буде, до речі, і перевірити, чи дійсно тут 90 хвилин, друзі. Так. Ну, ніби як все на місці, і екранчик є. Да, є екранчик. Ну, повністю басовський корпус. Єдине, що, бачите, зробили вони таким хромовим написом. Це, мабуть, єдине, що може трішки прикрашати касету. Бокс. Бокс сам по собі класний в басовський. От єдине J-карта. Ну, якщо чесно, то така собі шляпа. Так. Ну, значить, до неї ми підійдемо. Ну і настав момент розпакувати ось цю касетку. І що? І спробувати теж. І ми її розглянемо. Кажуть, що зсередини, вроді би, нічого там такого гарненького немає. Але будемо сподіватися, що хоча б вона калібрується і пишеться. Так що, друзі, беру я режик свій і починаю. Так, друзі. Все акуратненько вскрив. Бачите? Вона зразу починає загибатися. Тільки обрізав і вона раз скручується. Ну, пакування таке, я б сказав, не дуже тонке. Але бачите, як воно грає на температуру, воно скручується. Ну що ж, давайте. Оп. Давайте зробимо так. Я зніму отак от акуратненько, і потім я все це на місце поставлю. Так. Ага. Корейський Memorex. Так. Ми вже ніби розглядали її. І ось що у нас тут. Ну, чесно кажучи, бувають набагато, скажімо так, негарніші касети. Ця ще більш-менш щось от ніби як в руках тримаєш. Але да, впізнаєш по корейських цих от набах, що це Корея. Так, подивіться, на боксі є відбиток Memorex в куточку. Там брендований все-таки. Вже чудово. Так, а що у нас так? Made in Korea. Та-та-та-та-та. А тут що у нас? Memorex продукт Pioneer BLVD Santa Fe Springs, USA. Нічого собі. Хто зрозумів, що тут мається на увазі? Про який піонер вони тут пишуть? Так. Розбиратися просто немає часу. Так. Ось такі наліпочки. Ну, нічого особливого. Тут взагалі нічого. 4 наліпки, тобто 2 пари. І все. Так, до речі, бокс такий трошечки закруглений, як в багатьох касетах наприкінці 90-х, на початку нульових почали робити. От і Sony такі робили закруглені, не гострі кутки. Пластик трішечки матований. Темний мат. Це все ж таки трішечки додає
ну, скажімо так, серйозності додає, мабуть, так. І ось такого кольору, так, ну, бачите, зсередини. Біленький, звичайний. Емочка така невеличка, ледь проглядається, ніби, знаєш, так, олівцем хтось чик-чик почоркав. Так, Memorex. І все. З цього боку, взагалі, ця сторона чиста. От бачите, якийсь такий кольор хакі олива. Да, це, скоріш за все, колір оливи. Так. І знову ж всякого купу текстів. Друзі, я отак от спинив, можете натиснути паузу і перекласти. Можливо, хтось і так розуміється англійською мовою. Так. Я в свій час якось упустив цей момент вивчення мов. Як то кажуть, балбес. А треба було. Хто ж знав? Ну і класичний вигляд корейської касети. До речі, якщо не помиляюся, компанія Фаворит теж робила в Китаї. Дуже схоже. По-моєму, такий самий робила. От. Ну, цей варіант саме корейський. Шкода, що немає китайського. Допустим, спробували би якраз порівняти Китай і Корею. Ну, я сподіваюся, що Корея буде трошечки краще за Китай. Хоча деколи буває, друзі, і Китай перепльовує. О, радує те, що все ж таки касета розбірна. Можна в крайньому випадку щось кращого додати. Так, а що у нас там? Серійник. Серійник. Ну, якщо це модельний ряд, як каталог каже, 97 рік, то це що у нас означає? Ліворуч друга цифра, сімка. Хто знає точніше, як в Memorex визначити рік? Досвід в мене з Memorex такий собі, я б сказав. Трішечки є. І всього-то. І треба буде якось теж зайнятися оглядом і Memorex. Боже, а в мене там і так вистачає. Тільки обирай. Так. А, до речі, смужечки такі. Давайте, друзі. Опа. На рекорді смужечки. Вони дуже нагадують мені смужки на Gold Star. Gold Star теж у нас Корея, так що. О! Стрічка така. Ну-ка. А стрічка така непогана на вигляд, я б сказав. Дивіться, вона і лакована чудова. І стан в неї чудовий. Так, ну я сподіваюся, що калібровку пройде і запис теж пройде. Має бути така ж сама гарненька, як і зовні. Ну, я маю на увазі стрічку. Нам же ж цікавить стрічка в даний момент. На чорному фоні, бачите, тут. Так, що у нас там? Це ж, якщо не помиляюся, просто на прокладках такий принт. І все. Універсальний корпус, під який можна запхати інші ось такі прокладочки, і буде друга касетка. Так що, друзі, ось так от. Ну що, переходимо до деки і пробуємо калібрувати і ось цю касетку, ICM-овську, ну і ось цей корейський Memorex. І так, в деку йде у нас Memorex DBS 1997 року реліз. Корейська зборочка така. Погнали. Тримаємо пальці хрестиком. Калібровка. І. Ну, я вам скажу ще. Куди не йшло? Ну, новенька все ж таки. Дивіться, зараз біас підтягнемо. Дивіться, чудово тримає, все як має бути. Та ви що? Непогана касетка, я б сказав, друзі. Так, мені цікаво, чи відкалібрується 95-й рік. Бо 95-й рік так само я ніколи, як то кажуть, ще не вставляв в деку. Так от як придбав, вона так і лежить і чекає свого
зіркового часу, друзі. Ну, давайте. Так. Спробуємо. Ну, перематується непогано вона. Да, в обидві сторони непогано. Так, я залишу ручки калібратора в тому ж самому положенні і подивимося, чи буде співпадати, чи ні. Стрічки ж, звісно, різні. Так. А у нас що? Касетка без клапанців. Касетка була без клапанців, без захисту. Так що все вирішив. І повтор. Чекайте, що ми нам повтор? Калібратор. Раз. І. Ух ти. Теж може бути. Ну, не так, звісно, тут треба більше підганяти. Ну, зробимо, скажімо так, поправочку на вітер, що це все ж таки бушна. Ой, не туди. Отако, щоб порівняти їх. Ну, дивіться, вона теж тримає чудово. Друзі, і ця касета доволі непогана. Значить, треба щось закатати. Так, я думаю, що вона от пережила нам нашу калібровку. Ми спробуємо щось записати. Але, скоріш за все, я буду зараз записувати на ту розпечатану касетку. Так, друзі, я вставив касетку і повторно відкалібрував її, підрівняв все так, як має бути. Я вже при вас це не робив, щоб нам, скажімо так, економити час. Друзі, ну і що? Тепер підбираю трек. А що тут підбирати? Ми нашого колеги по цеху і треки поставимо. Проходь повз, залишайся тут, де касети знову серце б'ють. Підпишись, якщо відчув цей драйв. Кожен перегляд – це новий лайф. Не проходь повз, залиш коментар. Кожне слово, мов безцінний дар. Разом створим світ живих стрічок, де звучить музичний кожен крок.
друзі, буквально на хвилинку ще хочу спробувати записати на цю, щоб порівняти. Я то можу, звісно, і сам це зробити, але мені ж цікаво, щоб і з вами поділитися. Так, відкалібрую ще раз. Так, давай. Все поставимо на місця. Так, відкалібровано. Друзі, і спробуємо записати. Мені цікаво дійсно порівняти. Так. Запис пішов. Я Андрій, це мій окремий світ, де касета береже свій заповіт, теплий звук крізь роки ожива, і магнітна стрічка знову співа. Кожен бренд історія своя, кожна плівка це маленький я. Огляди, тести день за днем, ділюся серцем і своїм вогнем. Якщо цей звук торкнувся душі, залишся поруч хоч на мить. Разом лише берегти те, що час не зможе змінить. Не проходь повз, залишайся тут, де касети знову серце б'ють. Підпишись, якщо відчув цей драйв. Кожен перегляд це новий лайф. Не проходь повз, залиш коментар. Однієї хвилинки нам вистачило, щоб порівняти. Друзі, і що я можу сказати? Моя суб'єктивна думка. Ось ця касета бушка набагато краще все ж таки пишеться. Менше шуму і менше такої, знаєте, як каші. Знаєте, коли все в одну купу скидається. Я думаю, що корейський і що китайський, можливо, за китайський поки що не буду нічого, мабуть, казати, але пишеться, мабуть, як китайська. Не саме краще. Я, звісно, спробую по максимальному витягнути. Я на неї щось запишу. От, віддам пану Дмитру цю касетку. От, по максимуму я з неї витягну все, що я зможу. Ну, щоб людина могла насолоджуватися записом. Але, друзі, якщо чесно, якщо касети ці бюджетні, можете собі, звісно, брати. Але так як ви шукаєте якісний звук, я думаю, що можна, в принципі, і не витрачатися. Ось, пан Дмитро, вибачайте, але така от суб'єктивна думка. Ось, так що, друзі, навіть якщо знайти, то краще, мабуть, знайти краще таку касетку. От, не Корея. Тобто тут, скоріш за все, ну, стрічка, скоріш за все, та сама Німеччина. Єдине, що зібрана вона на компанії ICM. Кореї тут немає. Ну і стрічка набагато краще прописується. Друзі, ну ось такий сьогодні у нас огляд получився. Пишіть свої коментарики, що думаєте з приводу саме такої касетки в таких обгортках. Коментарики, вподобайки і ваші підписки. На цьому, думаю, все. На все добре. Слава Україні!